11 березня Максим Степанов, міністр охорони здоров'я України, вніс зміни до дорожньої карти вакцинування. Тепер, окрім медиків, зробити щеплення можуть і інші групи. Серед них так звані лідери громадської думки, представники влади, а також ветерани російсько-української війни. Я думаю, що всім зрозуміло, що не завжди в лікарні, наприклад, на першому етапі є кількість наших медичних працівників, які вакцинуються кратно 10. Тобто це може бути 55 людей, це може бути там 67. І зрозуміло, що залишаються відповідні дози вакцини, а ці дози можуть бути використані для інших громадян України. Волонтерка Вікторія Шинкаренко отримала дозвіл, аби провакцинувати місцевих учасників АТО та громадських діячів у будинку ветеранів. Розповідає, організувала це, аби пришвидшити та спростити процес вакцинації. Попередні дні ми зв'язувалися з центром вакцинації, нам розповідали, в яку бригаду, в яку лікарню поїде бригада. Потрібно зробити 10 дзвінків, перезвонити тим людям, там 5 ідіть, туди 3, а туди йти стільки. Це займало багато часу, і ми звернулися, чи можливо ми можемо ми наших волонтерів, громадських діячів, учасників бойових дій, які підпадають під дорожню карту вакцинації, провакцинувати в будинку ветеранів. І нам це погодили. На місці працювала виїзна бригада з вакцинації Центру первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний». Віталій Парфенюк – один з тих, хто зробив щеплення. Робить це, аби захистити себе і оточуючих. Дали таку можливість для учасників АТО тут, в будинку ветеранів, прийти і провакцинуватися разом із членами родини, ну, фактично, поза чергою. Ми цим скористалися, прийшли і зробили щеплення. Аби зробити щеплення, склевання до Рівного приїхав ветеран АТО Микола Сулима. Розповідає, вакцинується, аби бути спокійним за своє здоров'я і майбутнє. Я заповнюю анкету, вони з моїм сімейним лікарем обов'язково зв'яжуться, нададуть всю інформацію, як це відбувалося, коли це відбулося. І в подальшому я маю повне право проходити будь-які, як то кажуть, державні і виїжджати за кордон у зв'язку з провакцинацією, ну, яка відбулася. Наразі на Рівненщині здійснюють вакцинацію 9 мобільних бригад. Майже 2000 людей вже провакциновано. Івана Власюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.